Саме в 2014 році була оця двіжуха його за Кобзар, що відомо. Тому що саме в 2014 році він створив оце об'єднання футуристів. Там був він, його брат Василь і ще, здається, Андрій. І саме тоді вони взяли собі оці псевдоніми, що він вже не Михайло, а Михайль. І це було так згодом дуже характерно для футуристів. І саме тоді він казав, що... Придумувати собі імена. Так, видавати себе не тим, ким він є насправді. А знаєте, як мама називала? Що я собі подумала, що я пам'ятаю, коли готувалася, те, що слухала про Семенка, і там ціла лекція була таке... 1914 рік. Що це за рік? І ти так, ну, початок першої війни. Що це за рік? Правильно. 100 років від народження Шевченкові. І ти такий, ну, в принципі, так, все як я могла забути. Так. Да, і саме тоді от Семенко робить таке, таку наругу, певно, перед іконою. А як ви, до речі, до цього став? Я можу прочитати, що він написав. Прочитай. Ей ти, чоловіче, слухай сюди. Ти підносиш мені засмальцьованого кобзаря і кажеш: ось моє мистецтво, чоловіче, мені за тебе соромно. Чоловіче, мистецтво є щось таке, що тобі й не снилось. А ти вхопив за свого кобзаря, від якого тхне дьогтем і салом, і думаєш, його захистить твоя пошана. Чоловіче, час титана перевертає в нікчемного ліліпута. І місце Шевченкові в записках наукових товариств. Я палю свій кобзар. Який сексизм. Але я подумала про те, що це дуже співзвучно з тим, що відбувалося з міфом про Шевченка там з 14-го року, коли його на комікси, типу, коли з нього знімали оцей... Шапку-кожух. Так, шапку-кожух і як це, вишитий рушничок? Вишитий рушник. Так, вдома завжди мусить бути там в старих, ну, колись, коротше, в старих людей таке було. Тобто Шевченко як ікона, Шевченко не живий, він такий дуже далеко. Ідеалізований. А потім почали його розбирати, насправді це був класний мужик, він був цікавий, він любив випити, він мав якісь історії свої, що це була людина, типу... У нього є автопортрет, де він голий. Да, ну, типу, що він просто жива людина була. І це теж трохи співзвучно. Просто коли ти когось... Що ми не зробили Шевченком за весь той час? Ми його тільки не канонізували. Ну, поки що. Та ні, я думаю, що цього вже не буде. Ну, але я не думаю, що Семенко мав на увазі, коли говорив про Шевченка, що він мав на увазі то, що ми його... Взагалі, ні, то, от, власне, оцю канонізацію. Мені здається, що він реально на такому юнацькому максималізмі в 21 рік він вирішив це зневажити. І, ну, це, мені здається, що цей маніфест – це саме про зневагу. Бо в нього потім ще в 17-му збірка вийде, де він, яку він назве «Кобзар». Ну, і ніби, там буде його зображення. Що, ну, типу, що ще раз, доказує ніби, та, його висміювання. Так що я не думаю, що він типу такий, давайте подивимося на Кобзаря, ну, точніше, на Шевченка по-сучасному. Мені здається, що це було я таке якраз... Я думаю, що там взагалі не було так суть, як Шевченко. Він просто взяв дуже яскраву особистість. А більше то, як він казав, що світова література розвивається, а наша українська література є примітивна, все навколо села, все біля того, що як все важко, як все бідно. І він, мабуть, ну, я це сприймаю так, що він цим маніфестом хотів показати, що от він готовий щось робити нове, і він для себе отаку історію спалює. Ну, він від неї відходить.